Спецоперація наче у бойовиках. Спецпризначенці ламають якісь двері, забігають усередину, потім заходять у якесь приміщення, а там цілий арсенал зброї, десятки ящиків і навіть бойова машина ВТР. Побачене вражає і шокує. Як так? Ледь не у столиці. Звідки? Навіщо? В підземних приміщеннях було виявлено, приклад такий, дуже багато зброї, але основні – це 60 залпів до установки «Град», дві авіабомби, декілька кулеметів та патронів, дуже багато стрілкової зброї від пістолетів до автоматів. Усе це начебто зберігалося під будинком. Вибухнути могло будь-якої миті. Зберігали, вочевидь, аби продати. Викриття і спецоперація поліції завадили. З декількох сайтів, інтернет-ресурсів, де особи здійснили продаж боєприпасів, зброї та навіть ВБ-технічних засобів. Надзвичайним новинам вдалося потрапити в той таємничий підземний бункер, про який напередодні розповідала Національна поліція. Тут ми побачили ось такі заряди, багато боєприпасів в ящиках, ракети для установки «Град» і ось такі боєприпаси. Як ми туди потрапили? А дуже просто. Нас пустив власник усього цього майна. Він навіть не ховається, бо сенсаційними заявами поліції і сам шокований. Геннадій – колишній викладач військового училища. Це він, за даними поліції, організатор каналу постачання і торгівлі зброєю. Зачем 40 чоловік корда сюди привлекати? 40 чоловік, що, робити нічого, чи що, зрозуміти не можу. Позвони на телефон, я приїду, все відкрою, покажу. Ну що за... Так год назад здесь были, все уже видели. Чоловік веде нас у той самий бункер. Насправді катакомби – це звичайне гаражне приміщення і зовсім не під землею. Это бункер, да. Заходим. Бункер. Это цех по переделке зброї, как они назвали, вот он. Пожалуйста. Это маленькая мастерская для бытовых нужд просто. Вот сверлильный станок из всего оборудования, которое стоит. Ну, тут бардак, ну бардак, сами понимаете, почти нет. Власник проводить нам цілу екскурсію. Вот эти снаряды, которые являются боевыми, которые им даже не понадобились. Вот они, снаряды вот эти вот, да. Они боевые? Они не боевые, это учебные снаряды. Они для учебной цели, на них написано. И вот снаряды, которые не боевые. Это болванки для тренировки заряжания, разряжания. Ну, для войск они были. Сейчас это коллекционеры. Нас цікавить, що саме в усіх цих ящиках Геннадію хоче показує. Вот такие подсумки, вот они. Они им не понравились. Тут и... Там что здесь? Ну, здесь то же самое, подсумки. Тоже вот. Ну, практически в каждом ящике там приклады вот такие лежат. Это как запчасть мы продаем тоже, просто от автомата. Оружия здесь нет вообще. А де ж тут ракети для установки «Град»? Виявляється, були. Але не ракети, а макети. Вот здесь вот лежали ракеты к установке «Град». Они предназначены, они полностью пустые, это только масогабаритный макет. На вулиці стоїть перлина колекції чоловіка – БТР-60. Господар арсеналу каже, на броньовику дуже зручно їздити полями і навіть кататися Дніпром. Йому 40 років. У мене є на нього техпаспорт, він офіційно зареєстрований в ГАІ міста як спецтехніка. Ззаді є державний номер. Біля БТРу стоїть і пушка, недієздатна. А тепер головне – усі ці боєприпаси після обшуку залишилися на місці. Тобто у Геннадія більшість ящиків із так званими патронами, мінами, ракетами. Навіть інструменти для переробки зброї не забрали. Чому, якщо все це таки може бути справжнім? До самого чоловіка у поліції не жодних претензій. Його навіть не допитали, лише викликали на бесіду у понеділок. Ось і предмет гордості поліції – канал продажу зброї. Звичайний магазин, де вовсю торгують макетами. Приміром, таку ракету для «Граду» тут можна придбати за 800 гривень. Продають і чимало пістолетів та навіть рушниці. Звісно, не бойові. Тут так само був обшук, але й магазин не закрили. Тобто все за законом. У прокуратурі ж натякають. Поліція трохи поквапилася звичними заявами. І пред'явити власнику усього цього майна звинувачення надто рано. Доки не проведено експертизи, ми не можемо стверджувати те, що дана зброя придатна до використання. Інформації щодо того, що саме на цих адресах не було вилучено
саме бойові припаси, які придатні до використання, та вогнепальну зброю, яка була також придатна до використання, не стверджувалася. А за такий фальстарт тим часом власник арсеналу готує претензії до самої поліції. Адже йому зламали кілька дверей і побили, увага, всі камери спостереження. Навіщо? Господар зрозумів лише після того, як виявив, під час обшуку зникли деякі його речі. Це при тому, що на місці був охоронець, готовий добровільно показати усі приміщення. Неодноразово казав, що не ламайте. В деяких домів в мене є ключі, я відкрию. Тут протикримінально нічого немає. Ні, ребята, вперед і давай ламати. У соцмережах після цієї блискучої спецоперації Вадима Трояна обсміяли, бо він, як колишній атошник, мав би відрізняти макети від ракет.